пішла, значить він заряджається зараз. Зарядка йде. Місце, де можна зігрітись і підзарядитись. Це пункт незламності на вулиці Олени Пчілки у Ковелі. Намет розгорнули посеред парку, і пусто тут не буває, діляться ковальчани. Вчора було багато людей, так ми прийшли, всі розетки були зайняті, то треба було страничком. Ми сьогодні зі своєю переноскою прийшли, щоб можливість була більше приладів зарядити. З собою тепер носить не тільки подовжувачі, а й додаткові блоки живлення та різні кабелі, аби в разі потреби допомогти людям. Та приходять сюди не лише підзарядити гаджети. Деякі ковальчани не мають вдома світла, тож у пункт незламності приходять почитати книги чи пресу. А є й такі, хто регулярно забігає погрітися після ковзанки. Ну, коли ми гуляємо і нам холодно, то ми сюди приходимо і чай п'ємо. І далі гуляти, так? Молодці. З переваг тут і постійний доступ до інтернету. Окрім того, рятувальники обіцяють вдосконалити цей пункт. Хочемо додатково поставити ще буржуйку, бо електромережа може не справлятися. Будемо опалювати буржуйкою, дровами, брикетом. Також ковальчани й гості міста можуть зігрітися у міській раді на першому поверсі. Тут облаштували стільці, є подовжувачі і можна випити гарячого чаю. Заряджаю телефон, взяла книгу. Читаю. Це добре тим, що хоч прийти і отак от хоч посидіти серед людей, а не вдома при свічці самій, бо то трошечки, коли немає навіть спілкування із комп'ютером, я люблю дивитися документальні фільми, ну, трішечки тяжкувато. І це не всі місця, де можна зігрітися, підзарядити гаджети і підтримати один одного теплим словом. Ще пункт незламності – це залізничний вокзал. Там також якби є можливість обігрітися, зарядити там телефони, відповідно є генератори, попити гарячу чайку і так далі. На початку тижня місто виділило 2 мільйони гривень на пункти незламності. За ці гроші мають придбати генератори, світлодіодні лампи, буржуйки, теплові гармати, пальне, а також чай, каву та бутильовану воду. Нині в Ковелі діє 8 таких точок, але вже невдовзі обіцяють відкрити ще 7. Тут був тир, стрілецький тир, який жодної критики не витримував насправді. Цій закинутій будівлі на території однієї зі шкіл у Ковелі вирішили дати друге життя та переобладнати її в сучасне укриття. Укриття буде спроєктовано за всіма вимогами безпеки. І тут будуть підведені всі комунікації. І це дасть змогу близько 800 учням двох шкіл, які будуть користуватися цим укриттям, навчатися в офлайн-режимі. Нині школярі змушені навчатися дистанційно, бо ж будівля, якій вже більше як півстоліття, зовсім не пристосована до роботи в умовах частих повітряних тривог. Не передбачено ніяких підвалів, не передбачено ніяких сховищ. На той час через це така гостра проблема у нас в цьому сховищі. Приміщення колишнього тиру – єдине місце, де можна зробити бомбосховище. Воно було підтоплено, завалено. В свій час ми його розчистили, думали, що ми там невеличке сховище будемо мати. Але в зв'язку з цими причинами не було пристосоване воно до цього, тому що підтоплення ґрунтових вод, далі не було другого виходу, сирість. Тож косметичним ремонтом обійтися не вдалося. Взялися за масштабну реконструкцію. Це буде коштувати місту близько 7 мільйонів гривень. Нині роботи на об'єкті киплять наповну. За словами підрядника, попереду праця не з легких. Передбачено каналізація, санвузли окремо, передбачена дренаж, передбачена вода, передбачені рекуператори навіть. Ті, хто знаходиться в приміщенні, вони будуть вільно дихати, їм буде тепло і в них будуть всі комунікації під рукою. Зараз ремонтники облаштовують нове монолітне перекриття. Стараються чим більше встигнути до початку серйозних морозів. Так як немає освітлення в місті або воно включається погодинно, ми працюємо з генераторами. Це, звичайно, затягує нашу ж роботу. Старатимося чим скоріше. Укриття розраховане на 400 місць. Втім, об'єкт масштабний, тож на будівництво піде кілька місяців. Зате опісля школярі та жителі центральної частини міста матимуть сучасне, комфортне і, головне, надійне та безпечне укриття. У
Ковальській громаді поповнення. Місто безкоштовно отримало новенький екскаватор. Це сталося завдяки проєкту енергетичної безпеки, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. Було підготовлено звернення до керівника проєкту USAID «Енергетична безпека України» з проханням розглянути можливість надання міжнародної технічної допомоги для вирішення такого нагального питання, як якісної підготовки комунальних підприємств до проходження опалювального сезону. Врешті вдалося підписати меморандум про співпрацю. Місто залізничників отримало техніку вартістю понад 2 мільйони гривень, як безоплатну технічну допомогу, яка, до слова, на вагу золота для місцевих комунальних служб. Щороку ми міняємо приблизно біля 2 кілометрів теплових мереж загальної протяжності, а відповідно ціле літо екскаватор проходить в роботі практично без зупину, без вихідних днів, він постійно працює. Ті екскаватори, які на сьогодні в нас є, вони вже відверто відпрацювали свої ресурси і кожен раз дуже часто доводиться їх ремонтувати, витрачати час, витрачати кошти. Машина сучасна, багатофункціональна та дуже маневрена. Дуже задоволені такою технікою, буде допомагати нам проводити планові ремонти. Дай Бог, щоб були тільки планові, ті, що ми проводимо влітку. Ну, не дай Бог, прийдеться щось аварійне і оперативно допоможе нам ліквідувати якісь непланові, нештатні ситуації. Екскаватор-навантажувач перебуватиме на балансі комунального підприємства «Ковальтепло». Про цих дітей розказували по телебаченню, їхні фото друкували в інтернет-виданнях. Юні ковальчани, продаючи свої іграшки, назбирали кругленьку суму для Збройних сил України. Волонтерство виявилося складним заняттям. Кричиш, ходиш цими плакатами по всій дорозі ходиш, потім до тебе машини підходять. Якщо не підходять, ще й цей, ще й злися, чого ти так довго ходиш і тебе ніхто... Чого так? Вгамовувала емоції дітей та підтримувала їх у волонтерстві бабуся одного зі школярів Любов Гузар. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну гей-гей розвеселимо. Оці! Продаючи іграшки, юним ковальчанам вдалося назбирати 30 тисяч гривень. Гроші діти віддали на ремонт збитого ворожого безпілотника, щоб той служив для ЗСУ. Діти прозвали його Хрущик. Тому що він дуже гуде, як хрущик. Це найкраща назва. Працювали над безпілотником викладач та студенти Луцького національного університету. Деталі до літального апарату закуповували і збирали у США та Китаї. Хрущик, розказує його розробник Олексій Приходько, має великий розмах крил і може переносити вантаж. Крім того, цей безпілотник можна вдосконалювати і далі. Поставити якусь хорошу камеру, якийсь тепловий візор, ну або якісь добрі сюрпризи для тих недолугих орків, які на нас посунули на свою голову. Неабияк втішені зібраному безпілотнику не лише діти, а й їхні батьки. Вони великі молодці, що вони допомогли нашій армії. Я пишаюся своїм сином і пишаюся усіма дітками. І окрема подяка міській владі. Вони, звичайно, так само подарували подарунки, солодощі. Діти дуже задоволені. Найближчими днями Хрущика передадуть на фронт, де він допомагатиме нашим військовим. Безпілотник займатиметься розвідкою і не тільки. Це Джованні Карді, італієць, який понад 20 років мешкає в Лондоні і там працює фотокореспондентом. Війна в Україні небайдужа чоловіку, осторонь страшних подій він бути не зміг. Тож вирішив подорожувати українськими містами, щоб знімати побут людей, їхні історії та розповідати, почути з перших вуст світовій спільноті. У Ковелі я хотів більше дізнатись про побут людей, які живуть в умовах війни, почути їх думки, тим паче місто близько біля кордону із Білоруссю. Також я відвідав місцевий госпіталь, де лікуються поранені військові. Поспілкувався з ними, почув багато вражаючих історій про те, як вони захищають батьківщину, як ледь не загинули. Зробив знімки, спілкувався із переселенцями, їх думки та історії теж мені цікаві. Показали мені місцевий парк. Джованні разом з українськими фотографами та журналістами брав участь у проєкті «Україна, яку не можна забути». Це видання він презентував міському голові Ігорю Чайці.
Перед тим він уже був в Ужгороді та Мукачеві. На Волині в його об'єктив потрапили військові, волонтери, переселенці, звичайні перехожі та їхні історії. Мене надзвичайно вразила мужність людей, які в такий складний час роблять свою роботу, тримаються попри все і не вважають це якимось героїзмом. Сила, віра місцевих людей, вона справді незламна. І їх патріотичний дух захоплює і дуже вражає. Тим паче, я приїхав із Лондону, де мирне, спокійне життя, і бачити таку міць людей, які живуть у війні. Незвично. І це варте величезної поваги. Зараз команда, у якій працює фотограф, готує новий альбом про українських жінок. Однак митець переконує, що історії, яких він назнімав в Україні, вистачить на значно більше публікацій. І з посмішкою додає: «Моє серце тепер належить Україні». Як воно здійснити насильну людину? Набити неї, правда? Щось забрати. Це про те, як робити в жодному разі не можна. Адже такі дії вважаються насильством. І саме про його види спілкувалися з волинянами, психологи та соцпрацівники у центрі Ковеля. Ця акція приурочена економічному насиллю. Економічне насилля – це якщо у вас забирають гроші, якщо ви щось заробили, вам не заплатили, якщо вас просять відчитатися за кожну копійку. І отут зображена така велика дуля, тобто я тобі нічого не дам. Ми її маємо сьогодні зруйнувати. Це мозаїка – інтерактивна гра, в яку міг зіграти кожен охочий. Взявши ось цей магніт собі, руйнується ось ця негативне зображення. І на цьому магніті зображений QR-код. Відсканувавши його, кожен учасник може зіграти в інтерактивну гру і надалі отримати корисний приз. Так у Ковальському парку імені Лесі Українки відбувалася акція «Чуйність перемагає насильство». Все тому, що від 25 листопада до 10 грудня у всьому світі відзначаються 16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства. І Ковель – одне з 60 міст України, яке проводить тематичні заходи з інтерактивними іграми з цього приводу. Дану акцію організовує ЮНІСЕФ ПІА і фонд ООН у галузі народонаселення у співпраці з партнерами за підтримки уряду Великобританії, Канади та США, зокрема за підтримки бюро гуманітарної допомоги USAID. Акція покликана привернути увагу до теми насильства та закликати людей бути чуйними до чужих історій і емоцій та не виявляти байдужість до людей, які вскочили у халепу. Основна задача, щоб люди не мовчали, не скривали факти домашнього насильства, а своєчасно зверталися до нас та до інших відомств, щоб ми могли надати допомогу. Тим паче важелів впливу на кривдників нині чимало, каже поліцейський. Чинне законодавство дає можливість одразу ж покарати дебошира. Спочатку штрафом, а якщо це не допоможе, то й арештом. До слова, за листопад цього року на Волині склали понад 230 адмінпротоколів за домашнє насильство. Тож такі заходи для жителів області дуже навіть на часі. Це досить цікаво, і зважаючи на те, що на сьогоднішній день вимикають дуже часто світло, можна і дітей зацікавити в тому, щоб вони брали участь в цій грі. Тому що дає можливість не тільки грати, а ще й пізнавати світ, тобто мати корисні рекомендації. Рекомендації стосовно того, до кого звертатися, як діяти людям в тій чи іншій ситуації. Нині впевнені ковальчани, в час, коли окупанти знущаються над українськими жінками та дітьми, як ніколи важливо говорити про подібні теми. Тож волинян закликають бути чуйними, не мовчати у разі біди і допомагати ближнім.